Вірш Галини Петросиняк з книги «Світло окраю», з циклу «Архітектура». Каріатид. Понад тонкі зап'ястя і шовкову, протяжність передпліч, нема опор. Рамена найтендітнішої скори тримають нетривку, крихку світобудову. Вона читає нерозбірливий петит, сплетіння тіней із вечірнього фасаду, і відчуває крилами позаду, стає важкий тягар каріатид. Їй ніша поміж двох сліпих аркад здається затісною, а квадрат відтінку на землі убогим до безкраю. Ривок і вітер розплітає пасма кіз, і тіло перетворюється у віз. Античне світло в рисах проступає.